Отримували ми вчора багато повідомлень від наших глядачів, слухачів з двох каналів. Один канал, куди привезти допомогу, інший канал, звідки взяти допомогу. Давайте ми зараз трохи з цим розберемося. У нас є гуманітарний пункт на Коперника, є в нас розпродільчий, так би мовити, таке негарне слово, але воно описує всю суть. На арені Львів є в нас вокзал, які там ситуації? Давайте, напевно, почнемо з вокзалу і з арени, тобто те, що стосується безпосередньо допомоги переміщеним чи біженцям, як їх прийнято сьогодні називати. Отже, що в нас сьогодні відбувається на вокзалі? За допомогою координації з волонтерами, з громадськими організаціями, там Червоний Хрест і так далі, є розгорнуті відповідні пункти, де можна прийти, погрітися, поїсти. Функціонує так само психологічна підтримка, де можна прийти, щоб з тобою поговорили, бо ми розуміємо, в якому стані приїжджають сюди люди. Так само волонтери завжди контролюють територію для того, щоб там був порядок. Може, це не завжди вдається, ми розуміємо, пасажиропотік. Ну і відповідно, у нас є силова підтримка від поліції та Національної гвардії для того, щоб дотримувався правопорядок. Що ж сьогодні відбувається на вокзалі? Тобто він виконує фактично дві основні функції. Перша – це можна перечекати і дочекатися поїзда, яким ти можеш потрапити до кордону, але ми пам'ятаємо, що ця опція фактично працює тільки для жінок і дітей, чоловіків 18-60. В нашому випадку, на щастя, не можуть скористатися цією опцією. Друга опція можлива – це піти на ночівлю, або якщо тобі вдалося десь домовитися своїми силами, а ми бачимо, що сьогодні дуже багато людей пропонують такі речі, або ж поїхати на арену Львів, так званий розпредільчий центр. Так воно звучить десь, може, не дуже, але воно чітко описує функцію, яку він сьогодні виконує. На арені Львів так само тебе ніхто ніколи не образить. Якщо треба, ти можеш прилягти поспати, там є облаштовані відповідні місця. Якщо треба, ти можеш піти попросити, тобі приготують гаряченьке і дадуть поїсти, якщо треба. Є окрема кімната для матері та дитини, тобто де є підгузки, де є все необхідне для того, щоб знову ж таки мами з тими дітьми себе почували дуже комфортно. І відповідно є забезпечений трансфер, централізований, тебе довозять до місця перебування, і там знову ж таки все є облаштовано. Станом на сьогодні ми вже облаштували 85 тисяч таких місць для розміщення осіб. Тобто мова йде і про приватників, які до нас зголосилися, ну а основний акцент тут є комунальна власність і наша обласна і об'єднаних територіальних громад, і разом з тим ми пропрацювали з фондом держмайна для того, щоб зрозуміти, де є площі для їх використання. Так, це є по-різному буває, десь це класи, десь це народні доми, десь це там якісь закриті спортивні конструкції, так, але вони переоблаштовуються для того, щоб люди там могли себе почувати людьми. І станом на сьогодні вже ми маємо поза 40 тисяч таких переселенців, яким забезпечено умови перебування. І от, кажу, основний акцент, щоб люди себе відчували людьми. За даними Організації Об'єднаних Націй, на вчорашній день Україну покинуло десь приблизно 800 тисяч. Це майже вже мільйон. І ми розуміємо, що найбільше якраз через західні кордони Львівщина зараз фактично виконує оцей обов'язок чи функцію того якраз розпредільчого центру. 40 тисяч, ви кажете, залишається у Львові. Я запитаю таке незручне запитання. Ми всі розуміємо, що війна – це не 2-3 дні ще, і бачачи ту картину, яка відбувається зараз на Сході, в центрі, в тих гарячих точках, розуміємо, що людям може і не бути куди повернутися. Це 40 тисяч. Вони розміщені у садках часто, школах і так далі. І логічне питання виникає у людей, які тут живуть, і діти, які ходять до тих шкіл. Як далі буде організовано цей весь процес? Шкільний, перебування дітей в садках, якщо, дай Боже, ми вистоїмо і, скажімо, от вже за 2 тижні доведеться дітей відправляти до школи в садки. Ну, дивіться, коли ми вже перейдемо до того, що ми будемо відновлювати нашу соціальну і адміністративну інфраструктуру, це буде насправді зовсім-зовсім інакша історія. Сьогодні в цих умовах, які є, давайте говорити відверто. Ми маємо думати зараз про перемогу. А вже коли ми переможемо, тоді ми перейдемо до цього питання. Для себе відповіді я на сьогодні отакої ствердної не маю.
Чесно вам признаюсь. Але я розумію, що Львівщина має потужності. В нас, до речі, у Львівщині це одна з найбільших мереж освітянська. У нас одна з найбільших мереж. Так? Тому в нас є куди. Просто цю логістику треба буде правильно організувати, не треба робити в цьому плані паніки. Зрештою, у нас є населення велике, і якщо ми вже заговорили про майбутнє, то у нас багато сімей, які ще мають помешкання для того, аби прийняти переселенців, і це можна зробити і допомогти в такий спосіб і військовій адміністрації, якщо на випадок така би потреба була. Поки що ми розуміємо, що місць багато, ну, плюс, є, що переселити. Врахуйте те, що інші області, скажімо так, ті, що більше на схід, вони мають потужності прийняти, але люди там не залишаються, ну, і ми розуміємо чому. Якщо ж ми мусимо сьогодні прийняти на себе цей так званий удар і розмістити в нас, окей, коли буде мирний час, то це точно все розконцентрується, частина людей повернеться, і ця історія нормалізується. Два моменти зазначу. Укрзалізниця повідомила, що всі потяги зі сходу у західному напрямку зараз працюють в режимі воєнного часу, безкоштовно, не треба ніяких квитків, якщо людина потребує термінової евакуації із областей, де зараз ведуться активні бої, суди на західні кордони, то потрібно документи і все для того, щоб тут собі не мати проблем з документами. Там величезний перелік потягів, ми не будемо озвучувати, але люди, які мають потребу зі сходу сюди потрапити, мають про це знати. Друге питання щодо забезпечення військових. Яка ситуація? Бо до нас телефонують і питають, наприклад, можливо, треба допомогти харчами, можливо, треба 80-ку забезпечити, 24-ку. З іншого боку, телефонують до Станіслава, треба квадрокоптер. Теж такий розпредільчий пункт невеликий. Ну, насправді, те, як я відчуваю ситуацію, воно виглядає наступним чином. З точки зору харчового забезпечення, сьогодні проблем немає. Особисто вчора, там, на одній із, точніше, після одної з нарад, я спілкувався зі всіма керівниками силових структур, оскільки моя функція їх забезпечити, я підходив, казав, друзі, скажіть, будь ласка, що вам привезти, де голодні хлопці? Вони кажуть, о, зупинись. З цим все окей, так як ви поставляєте, так і, будь ласка, в цьому темпі тримайтеся, все буде добре, плюс нас підтримують, що там на територіях волонтери, об'єднані громади, тобто координація, розуміння є. Сьогодні мова йде скоріше про технічне забезпечення, але давайте так, щоб люди зараз не злякалися слова технічне, важкої техніки нам вистачає, Європа нам її дає багато, там якась зброя, так само Європа її дає, тобто це все доїжджає і їде безпосередньо на передову, там, де ведуться бойові дії. Коли я говорю технічне, то це якраз я скоріше от звертаю увагу на те, що Стас сказав, та, якийсь там квадрокоптер, рація, там, не знаю, дизель-генератор, ліхтарик, акумулятор, отакі речі. Вони насправді сьогодні є в дефіциті, і ось якщо нас, знову ж таки, слухає активна Львівщина, вона у нас активна, як показують останні пару днів, то от саме на це сьогодні треба робити акцент. Бронежилети, каски були також в дефіциті. Трохи вирівнялася ситуація, бо нам пишуть із Польщі, з польської сторони, ми вже тут неодноразово наголошували, що дивляться нас в адміністрації президента і реагують так дуже активно. Казали, що вони будуть допомагати також бронежилетами і касками. Вже дивіться, я зараз скажу, може, вкрай непопулярну річ, але от кожен добробат, який в нас сьогодні функціонує, так, він вважає, що вони мають бути там втарені зброєю і всім решта, як хороший натівський полк. Так? І відповідно, коли якась гуманітарна допомога такого вигляду приїжджає, то вона трошки розосереджується. Так? І вона не попадає, ну я не кажу, що повністю не попадає, але частково не попадає якраз в ту кінцеву точку призначення, яку би вона мала попасти з точки зору логіки військової. Так? Ми вже цю проблему вчора підкоригували, провели роз'яснювальну роботу, тобто всі все зрозуміли. Звичайно, що ці бронежилети, ми далі їх замовляємо, ми просимо іноземних колег, ми просимо ті ж самі каски, розгрузки, пристрої нічного бачення, каліматори, оцю всю історію і
так воно просто доїжджає. Ось. Я, до речі, якщо нам дивляться іноземці, виключіть, будь ласка, зараз канал, тому я ж буду казати якраз дещо про вас. Проблема є в тому, що в кожній країні є ще обмеження, що може купувати цивільний, та? Але українці придумали, як обійти цю річ, і зараз з вчорашнього дня теж все закуповують, все буде йти. Але є ще одна річ. Ну, до речі, уточню те, що я привозив, те, що дружина завезла військовим, вони кажуть, що трохи дешево забагато. Вони б віддали щось на 80-ку зразу чогось інше. Ну, бо я ніби порахував, так, немає нічого. Я бігом сам порахував, скільки завезли. Кажуть, ні, нам тільки не вистачає кілька штучок, все решта віддайте. Але є одна річ, яка їм точно не вистачає, це медикам. Степлери для шивання, оці от спеціальні медичні, каже, щоб швидко, як в разі чого, надіємося, що ні, але цього не видають у великих кількостях, та, і щоб вони могли роздати десь там по підрозділах. Тому якщо є ці степлери в когось, хтось може дістати, це військовим точно треба. Тут можете навіть не питати, куди, кому, просто завозити в частину, для медчастину вони розберуться. Нагадаю глядачам і слухачам, що в гостях на телеканалі «Перший Західний» на радіо «Перший» Степан Куйбіда, директор департаменту з питань економічної політики Львівської військової адміністрації. Степане, ми з вами спілкуємося завжди про економіку. До цього часу спілкувалися і тут знову ж про економіку. Я сьогодні заїхала на заправку і для себе відкрила Америку, а як виявилося, вже люди це другий день так роблять. 95-м пальним не можна заправитися, тільки за талонами або за паливними картками, якої я не маю, відповідно, змушена була заправлятися пульсом, який там дорожчий. Питаюся, чи є 95-й? Є, але ним заправляють лише автомобілі спеціального призначення. Пояснимо людям. Давайте людям пояснимо. Тобто це історія тимчасова, буквально на, я так для себе розраховую, на декілька днів. Ми провели комунікацію зі всіма нафтобазами, зі всіма АЗС. Ми станом на сьогодні розуміємо баланс паливно-мастильних матеріалів в області. Слава Богу, він сьогодні є. Тобто буквально в тій статистиці, в якій я сьогодні зранку передивлявся, було там декілька заправочних станцій, які сказали, що немає газу. Так? А з те, що йде мова про дизель, бензин, це все є. Так? Але все рівно ми часто зіштовхувалися з проблемою в менеджменті, коли ми навіть хотіли заправити техніку, а там стоїть довжелезна черга. Це там, виходить, такий невеличкий конфлікт на заправці. І тому зараз ми переорієнтували фактично ці заправочні станції для того, щоб от треба умовно будь-якій техніці, там ДСНС чи ще хтось, він заїхав, це там йому зайняло 1,5-2 хвилини часу, і поїхав далі. Ось з цих переконань. Якихось, чи це пов'язано з дефіцитом? Абсолютно ні, такого немає. Ну, для об'єктивності скажу, оператор мене запевнив, що бензин 95-й є, але перепрошую, це все ввічливо мені пояснила дівчина. У нас все є, але мусите нас зрозуміти, ми поки що мусимо, ну, якби змушені заправляти спецтранспорт, є для цього оголошення, ну, хто не довіряє оголошенню, то оператор пояснює. Так, просто, щоб ви зрозуміли, цього спецтранспорту сьогодні в нас є багато, бо Львівщина виконує сьогодні по відношенню до України функцію розпредільчого центру. Тепер, якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, тобто воно все заходить на Львівщину і тоді розходиться по областях. Ми протягом останніх двох діб вже відправили дуже багато підтримки: Харків, Житомир, Суми, Київ, Одеса і так далі. І воно так само, цю техніку треба заправити. Наші хлопці військові, вони теж їдуть туди підтримувати своїх друзів в гарячі точки, і їх так само треба відправити. Тому наша задача стояла якраз знаходити будь-яку секунду, де можна виграти в цих наших ланцюгах, для того, щоб вони чим швидше були там. Ось чому виникла така річ. Я насправді, ну, з точки зору мешканця, не бачу в цьому якоїсь вкрай критичної проблеми. Можна почекати на хвилину довше на заправці, але хвилина для хлопців там, вона важливіша. Можна і на 6 гривень більше заплатити. Ну, власне, в моєму випадку так. І все, і немає проблем, це теж буде допомога армії, з цього платяться податки. Ми другий день пояснюємо, що треба забрати машини від ОДА, які припарковані. Перше, для чого? По-друге, чи є машини, які конфіскували на благо армії, бо вони просто десь стояли незрозуміло де? Ні, насправді таких історій нема. Тобто максимум, що робилося, це машинка акуратно забиралася і складалася, як то кажуть, в одному місці. Ну, тобто, ще таких прецедентів у нас не було. Те, що давали на благо армії, воно, як правило, виходило з конфіскладів виконавчої служби, прийшли, подивилися, що треба, та і
описали. А для чого просить для обласна чого військова забрати? Адміністрація забрати машини, припарковані перед обласною адміністрацією? Ну, ми розуміємо, що є певний план оборони області і є певний план оборони міста. Для того, щоб це майно не було пошкоджене, потенційно не було пошкоджене, краще його поставити в надійне місце в гаражі, закрити під ключ. Бо подивіться, наприклад, що робилося в інакших містах біля обласних державних адміністрацій. Відповідно, наша це функція застерегти. Так, це грана випередження. Я на цьому моменті просто зрозуміла, що я вас мушу залишити на пару хвилин, бо моя машина недалеко від обласної адміністрації. Я не дослухалася до цих рекомендацій, тому слухайте рекомендації військової адміністрації. Насправді жартую, машина не прямо там, але недалеко. Ми ж бачимо, що наш ворог не має абсолютно нічого святого і діє абсолютно алогічно з точки зору людяності там чи будь-яких правил війни. Хоча да, що таке правила війни, це для мене питання. Але і в війні правила є, а цей ворог діє абсолютно всупереч будь-чому. Так, це діє без правил, тому стараємося застерегти будь-де. Я отримую дзвінки і пишуть люди прямо в прямому ефірі. Кожного дня мінімум один такий випадок є. Біля Мостиська хтось загубився, там діти бідні, давайте допоможіть їм. Біля Рави Руські. Причому там є як фейкові повідомлення, що кинули в полі, вмирають, голодні, вже сидять більше, ніж триває чергове вторгнення Росії. Так і реальні, які десь там залишились. Ви якось відслідковуєте, збираєте людей там, возити їм додаткову допомогу харчів, підвозити до кордону, щоб вони перейшли? Є пункти обігріву, є біотуалети, є місця, де працюють волонтери, можна прийти поїсти. В нас курсують такі, я їх назву шатл-буси, які постійно підвозять їжу. Є окрема команда волонтерів, яка просто з цих бусів їжу бере і підходить до машини, стукає в віконечко, йому відкривають, він цю їжу туди дає. Я не виключаю моменту того, що можуть бути поодинокі випадки, але як система вона працює цілісно. Я розумію, напевно, волонтерів, яким не завжди вдається там на 100% виконати роботу, ну повірте, це і психологічно доволі таки непросто. Я сам, побудучи вночі на вокзалі 3 години, коли був наплив людей, а це там 7-10 тисяч, мені було, при тому, що я себе там в комунікаціях ніколи не відчував складно, мені було доволі так непросто. Коли ти маєш пояснити через оцей плач і сльози людям, що треба робити, заспокійтесь, йдіть сюди, а ти принеси, дай чаю, напої. Ну, цей процес, він є сьогодні безперебійним. Тому це, скоріше, фейки, і ми так само їх отримували. У мене навіть була ситуація, що там до мене подзвонила жіночка в сльозах, що все, нас тут покинули, вбивають, наші нас здали. Як потім виявилося, хлопці з відповідної служби пробили, це там недалеко у Львові. І вже знаємо, з найвищої точки Львова колись це було. Так. Дивіться, ще я не впевнений, що ви знаєте, але я запитаю, тому що повідомлення, яке поступило 30 хвилин тому, ще зі Степаном Рудницьким не зв'язувалися. Є визначені автобуси, є Укрзалізниця, як возять. Та люди купили 2 дні тому на автобус квитки, сьогодні о 10:00 мали відправлятися, їм за 15 хвилин до сказали, рейс скасований, нічого не буде, робіть собі, що хочете. Чи є якось тут контроль ось таким, щоб якщо рейси скасовувались, то людей зразу перенаправляли, повертали? Ну, дивіться, гроші. Як правило, я не знаю про цю ситуацію, про яку ви говорите, але, ну, конкретно, але що ми робили на практиці, тобто, якщо якісь рейси скасовувалися, ми старалися своїми силами забезпечити інший трансфер в точку для того, щоб люди не чекали. Якщо ж ми бачили, що нема такого трансферу, то ми просили людей їхати на арену Львів в ті зали, про які я говорив, тобто, щоб люди себе там, ну, не почували якимись покинутими, а могли там поїсти, попити, зарядити телефон. Тут, може, швидше йдеться про транспорт, який курсує за звичним маршрутом. Ні, і зняли з маршруту. Це автобуси, які нібито і так звані міжнародні, вони квитки за якусь суму продавали, їм у зелений коридор, багато людей виїхали, людина купила, автобус скасував і, ну, типу, все. І так, але давайте внесемо тільки ясність в тому моменті. Якщо це не той, що ви організовували. Якщо ми знаємо, що це був там міжнародний рейс, невідомо там куди, точку, то ми не організовуємо рейс в таку саму точку, ми довозимо до кордону. Ні, так. Ну і там вже, як то кажуть, своїми силами. Далі про неприємне і про фейки і щось подібне. Точно ви чули, так як і ми, інформацію про, так би мовити, дуже розумних людей на кордоні, які перевозять за певну суму, не будемо називати,
будемо називати. Три тисячі доларів за перехід. $3000, за які можна перетнути кордон чоловікам віком 18 до 60 років. Були такі випадки, таких людей затримувано? На превеликий жаль, були. Я думаю, добре в мережі ви бачили фотографії цих людей, з якими поступили, на мою думку, вкрай як правильно. Тобто прив'язали до стовпа і дали їм так добряче часу постояти. Але, на щастя, ці випадки були там поодинокими. І, до слова, на Львівщині за весь час, а я стараюся бути дуже уважним в медіа, навіть не було випадків такого от прям різкого мародерства, кричущого. Так? Я підозрюю, що десь може це було на такому рівні там вкрасти а-ля шоколадку, але от тільки в Жовкві, до речі, подивитися на сайті Жовківської міської ради, от зловили першого мародера, тобто, що було вже так, цей рух був організований. Так, це війна, тут буває різне, вона знімає з людей маски. Я, наприклад, є людиною, яка би до таких людей, як мародери, як оці, що збирали гроші з людей за перевезення, я би ставився дуже і дуже жорстко, а може навіть і вже і у слово жорстоко. І тут принагідно також повідомимо підприємцям, дрібним підприємцям, які зараз відкривають свої крамниці або мафи, як ми їх називаємо. Нам сьогодні також розповіли про випадок, коли в магазинчик невеликий побутової хімії зайшли хлопці, які представилися хлопцями нібито із народної самооборони або добровольчого формування, або з територіальної оборони. І попросили продавця, щоб він там зібрав певну кількість товарів, бо їм потрібно, бо вони обороняють місто, і, мовляв, вони мають віддати їм це безкоштовно. Коли продавець сказали, я не буду цього робити, то хлопці просто пригрозили і забрали ті речі, які потрібні, і вийшли. Тому ми попереджаємо таких людей, які собі дозволяють такі речі робити, що війна не дозволяє вам право робити хаос і мародерити, і комусь погрожувати, а на погрози завжди знайдуться антипогрози. І швидше за все, якщо з вами не справиться та людина, а це була жінка, яка є в такій крамниці, то знайдуться люди, які дуже швидко пояснять. Якщо не знайдуться таких людей, то знайдеться національна поліція, яка ще швидше пояснить. Тому якраз от в світлі цього ми просимо тих громадян, які організовуються в ці добровільчі батальйони, самооборону, комунікувати з нами, з військовими, для того, щоб був якийсь певний зв'язок. Бо ви от пригадайте те, що робиться з блокпостами. Так, от досі ми кидаємо вже в третє, в п'яте, в сьоме клич, що, будь ласка, друзі, заберіть ці блокпости. Це, на превеликий жаль, сьогодні ні до кого не доходить, а воно тільки створює проблеми. Знаєте, як не дарма хтось сказав, що чого забагато, то нездорово. Та. Ну, але все рівно, так от, і щоб мешканці були в курсі, ми стараємося от до кінця цього тижня навести абсолютний порядок з цими блокпостами, щоб це була єдина система, щоб це була фортифікаційна споруда, а не купа мішків і пару оцих залізних їжаків, яке не вбереже абсолютно ні від чого. Щоб люди розуміли, як працює пропускна система, що там... От в мене, наприклад, вчора був випадок на одному з таких пунктів самовільного утворення, так, коли дістали з машини, все, виходь, що ти, хто тут розказує, ну, стараюся пояснити, хто є, я ж розумію, що мене не всі знають. Повний обшук машини. Я, звичайно, до цього ставлюся доволі таки спокійно, бо нема за що переживати. Ну, але це час. Бачиш, Стасі, я не одна. Ну, бачите, я була у такому ж випадку, у такій самій ситуації, але, на щастя, я дуже шкодую за те, що я просто в цьому шоці, бо людина мене, скажімо, описала найкращими словами, які цей чоловік знав. Чоловік, якому десь близько 60, я вже другий день передаю вітання чоловікові на зеленому ланусу, який вчора десь близько 7 на Кульпарківській перед блокпостом стояв. Ми з'ясували, сьогодні такого немає. Дякуємо принагідно військовій адміністрації, яка повісила такі великі борди для мешканців, які під'їжджають до черг на блокпост. І видно, що одна смуга у нас виділена для спеціального транспорту і для громадського. Це принаймні вже сигналізує людям, які стоять у правій смузі, що ті, які їдуть лівою, вони нормальні люди, вони не порушують правил, вони виховані, але їм просто треба дістатися до об'єкту, на якому вони працюють. Він зараз стратегічний і їх потрібно пропустити. Тому дякуємо за те, що відреагували так швиденько. І останнє, від мене останнє запитання. Все
все-таки повертаючись до економіки, приїхало дуже багато людей звідти. Ми розуміємо, що люди не могли з собою брати там борошно, цукор і так далі. Вони вже зараз тут отямилися, скуповуються. В нас відповідно більший наплив на крамниці. Є все-таки інформація про те, що в крамницях бракує деяких товарів. Хотіла би, щоб ви чітко пояснили, де ці товари ми зараз будемо брати, чи і за якими товарами у нас утворився дефіцит. Так, я можу підтвердити, що певні затримки існують. Так, це є правда, я не боюся її говорити. Чому утворилися ці затримки? Ще раз. Більшість торгових мереж, які функціонують на території Львівської області, так, вони не є суто львівськими. Так, вони мають там географію, наприклад, Західної України там, чи всієї України. І, як правило, їхні розпредільчі центри, які здійснюють забезпечення, не закріплені за Львівською областю. Вони є в інших областях, туди в східну сторону. Ми розуміємо, що зараз там бойові дії і доставляти є проблемно. Так? Тому сьогодні ми проводимо роботу і консультації з ними, щоб якраз вони зациклювали свої розпродільчі центри за одною областю. Так? Або ж переключалися на львівського постачальника чи областей, які є недалеко біля нас, і логістика це дозволяє. Ну, або на худий кінець на імпортного. Так? Відповідно, є надія на те, що в найближчій перспективі там до 2 днів це вдасться відлагодити, і от тих проблем на полицях не буде. Розуміючи те, що що невідомо, як швидко ця проблема вирішиться, ми допускаємо завжди якусь певну хибу. Ми пам'ятаємо, що є гуманітарні склади, на які ти приходиш, можеш попросити. Я не знаю випадків, щоб комусь відмовили в їжі на такому гуманітарному штабі. І це друге було. І третє, якраз ми розуміємо оцю географію розселення людей, відповідно, ми стараємося там якісь точки, які є неподалік, підвозити навіть їжу, або ж безпосередньо робити логістику на місце, там, ну, наприклад, це якась там школа чи народний дім, підвозити певну кількість запасів для того, щоб люди розуміли, що ці запаси є, бо так само, пам'ятаю, там 2 дні тому чи 3 дні тому там поширили соцмережами фейки, що ой, все, немає їжі, нас тут зараз закриють, заблокують, чи до того всього розстріляють, ой-ой-ой, що робити, так? Ну, але нам вдалося доказати людям протилежне. І мені ще можу один момент сказати, це було вже безпосередньо в моїй комунікації, ми там допомагали одним східнякам, і от така їхня цитата: «Бляха, ми ж не знали, що ви такі круті». Я кажу, ну бачите. Ну, ще має бути таке одне уточнення за аптеки, те, що я вчора дізнався, що аптеки казали, що в них є на складах тут ліки, але вони потрошки притримують, тому що люди масово все скуповують для того, щоб не створювати дефіцит, і в разі потреби вони по чуть-чуть просто додають, але не заповнюють повністю полиці, щоб люди знову не розбирали. Так, це є абсолютно коректна інформація, тому що ми потребували ліків на передову. Так, сьогодні вже, слава Богу, в нас приїхало там декілька фур цих медикаментів, і навіть я вже скажу не декілька, там це вже, напевно, лік пішов на десяток. Але ми це все транзитуємо, через нас відправляємо туди. Тут же ж в нас є певний баланс. По аналогії, як я говорив, по продуктах, ми просто цей баланс підтримуємо. Ну, чомусь наші люди ще от в плані забезпечення медикаментами десь мають якийсь чи страх, чи що. І тільки щось з'являється в аптеці, це зразу там вимітають під нуль. Так? Ну, тому якби є чітке розуміння того, що так, ми це даємо, щоб люди розуміли, що це є, але ми тримаємо той такий, знаєте, незгораючий запас, який має бути у разі, я завжди це називаю, у разі настання часу X. Все відпускаємо, але крайнє. Я от в ході розмови собі назбираю запитань, і ви кажете про те забезпечення, ми тримаємо запас, баланс. Військовий час, він такий час, коли багато правил не діють, але все-таки правило регулювання цін. Чи має військова адміністрація вплив на регулювання і стримування цін, які ми бачимо на деякі групи товарів? Може, я хіба погано прочитав закон, що я не виключаю, бо я його так добре, як закон про місцеві державні адміністрації, ще не знаю. Ось, але безпосередньо компетенція регулювання цін адміністрації немає, це все ж таки привілегія Кабінету міністрів.
Тут можемо лише зазначити або зауважити, що в Кабінеті міністрів Державне бюро економічних розслідувань, якщо не помиляюся, так називається, рекомендувало дуже наполегливо торговим мережам не підіймати ціни, не спекулювати і просто не наживатися в такий час. До речі, ви почали говорити і підкинули мені ще одну тему, яку я би хотів сказати нашим мешканцям. Ну все, залишаємося до вечора, 10:28, ну ще десь на півгодини. Ми так само, ви згадали Бюро економічної безпеки, ми маємо з ними тепер хорошу комунікацію. Сьогодні в соціальних мережах ми оприлюднимо чат-бот, який розроблений Бюром економічної безпеки, і будемо просити мешканців туди надсилати інформацію про те, якщо є якісь такі от прояви різкого підвищення цін. Ну, умовно, там, буханка хліба 100 гривень, там, літр пального 200 гривень. Ну, бо я підозрюю, що десь таке є. Відповідно, ми, як департамент економіки, з цим бюро будемо цю інформацію відпрацьовувати і, ну, для себе я розумію, що до таких людей ми будемо вживати там дуже жорсткі санкції. Більше скажу, цей чат-бот вже створений, ми чекаємо від вас інформації. Коли ви поширите, ми також людям повідомимо. Нагадаємо, з нами в гостях був Степан Куйбідан, директор департаменту економічної політики Львівської військової адміністрації. Степане, дякуємо за те, що знаходите час повідомити глядачам і слухачам найоперативнішу інформацію. Тому підозрюю, що побачимося і завтра, і післязавтра. Дякую.